Виталий Черней, он находится как бы в штабе в сборной, да, он прошел практику в Америке, сейчас занимается главный тренер БК Киев, он был тренером вот, молодежной команды, которая ехала, он в плотном контакте с Майком Фрателло, что касается Черней. На следующий год, может быть, Черней будет в штабе, это мое мнение, будет в штабе Майка, так как он ему нравится как тренер, у них хороший контакт. Но я думаю, что может быть еще вопросы мы будем решать, может Черней возглавит сборную 20 и младше, under 20, и на следующий год как раз в эту сборную задача будет вывести ее из дивизиона Б обратно в дивизион А. Now getting back to Vitaly, he... Що стосується Віталія, то він відмінна людина і провів чимало часу у роботі над собою, над зростанням як тренером. Він провів сезон у Штатах з одним із найвидатніших студентських тренерів Роллі Масіміно. В наступному році я розраховую на нього. Я сподіваюся, що він зможе долучитися до нас і у національній збірній. Але все залежатиме від того, наскільки він буде вільним. Наскільки йому дозволить час. Для нас буде дуже корисним, щоб він провів з нами якомога більше часу.